Вітаю вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин з оглядом подій міста та області. В студії працює Владислава Стецюк. Про головні події дня дивіться далі. Хвиля протестів щодо скандального мовного закону Ківалова-Колісніченка охопила усю країну та не полишає її. Депутати всіх фракцій Рівненської обласної ради також не залишаються осторонь. Сьогодні на позачерговій 12-й сесії після ряду уточнень і доповнень місцеві обранці прийняли рішення про звернення до голови Верховної Ради та президента України. Детальніше про нього та що змусило усіх представників засобів масової інформації покинути залу засідань – дивіться в наступному сюжеті. На позачерговій 12-й сесії Рівненської обласної ради були присутні 66 депутатів, а до порядку денного було включено лише одне питання, проєкт рішення якого було прийнято за основу одноголосно. Цей розгольницький закон, ухвалений з фальсифікаціями, є надбанням тих, хто української мови не знає взагалі, або ж показово зневажає її та робить усе задля її знищення. Живучи в Україні, вони піддають сумніву повноцінність державної мови, яка є однією з найбагатших і наймалозвучніших у світі, цим самим демонструючи неповагу до українського народу та її держави. Закликаємо голову Верховної Ради України Володимира Литвина не підписувати цей закон, а президента Віктора Януковича накласти на нього вето, цим самим припинити політичні спекуляції навколо мовного питання. Однак прийняттю рішення передували уточнення та доповнення депутатів Рівнеради, які зайняли близько години. Ми пропонуємо дещо доуточнити дане звернення. Не може бути накладено вето президента на непідписаний закон головою Верховної Ради. Тому буквально пропоную закінчення скоригувати наступним способом. А президента не допустити введення даного закону в дію. Моя пропозиція – внести той пункт, який висловлює позицію Рівненської обласної ради, розпустити таку Верховну Раду. Пропозицію Михайла Кирилова більшість депутатів не підтримала, а от уточнення Юрія Благодира внесли у звернення. Пришвидшити голосування депутатів за цей документ та аби уникнути невчасного політичного піару, усі журналісти покинули залу засідань, де практично кожною фракцією виносились одні й ті самі пропозиції. Саме це і дало результати. За 10 хвилин усі присутні місцеві обранці одноголосно проголосували за звернення. Для всіх депутатів, які сьогодні були в цій залі, важливим фактором є те, що ми проти того закону, який був прийнятий. Яким чином він був прийнятий, як, це менше нас стосується. Нас стосується, що те звернення, яке ми підписали до голови Верховної Ради, щоб він не підписував ні в якому разі цей закон. До президента України, щоб він все зробив можливе для того, щоб цей закон не був прийнятий. Оце наша позиція всіх депутатів. Зокрема, у самому зверненні депутати Рівненської обласної ради закликають голову Верховної Ради України Володимира Литвина не підписувати закон про засади державної мовної політики, а президента України Віктора Януковича не допустити його введення у дію, цим самим припинивши політичні спекуляції навколо мовного питання. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин. Прокуратура Рівненської області провела перевірку за зверненням народного депутата України Вадима Колісніченка щодо законності організації Рівненською міською радою конкурсу «12 історій про УПА». Як повідомив прокурор Рівненської обласної прокуратури Василь Присяжнюк, підстав для вжиття заходів прокурорського реагування не вбачається. Адже службові особи Рівненської міської ради організували цей конкурс відповідно до затвердженого 5 січня 2012 року заступником Рівненського міського голови плану проведення загальноміських заходів на 2012 рік. При цьому вони діяли в межах та у спосіб, визначений вимогами Конституції України та Закону України про місцеве самоврядування. Днем з робочим візитом до Рівного завітав міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. Під час наради разом з чиновниками Рівненської, Волинської, Хмельницької і Тернопільської облдержадміністрації, а також місцевими забудовниками і банкірами, він вивчав проблеми, які наразі стримують видачу здешевлених іпотечних кредитів за програмою «Доступне житло». Про житлові перспективи дивіться далі у сюжеті. На реалізацію програми «Доступне житло» Рівненщина отримала з державної скарбниці
митниці понад 25 мільйонів гривень. Чиновники наголошують, за рахунок бюджетних коштів можна здешевити понад 1500 позик. Наразі в області є 380 квартир, на придбання яких можна взяти пільговий кредит. За умовами програми громадяни мають передплатити чверть вартості житла. На решту отримують банківську позику під 16% річних, 13% з яких за позичальника платитиме держава. Нині на участь у програмі «Доступне житло» зголосилося майже 700 краян. Однак все не так просто, як хотілося б, говорить заступник голови Рівненської ОДА Володимир Новак. Ми шукаємо сьогодні людей, які будуть видані кредити. По остальних забудовниках, тобто йдемо в процес, як кажуть, розгляду документів. Я не хотів би говорити, що там іде якесь затягування, але по тих попередній інформації банки говорять, що ми не готові сьогодні кредитувати з нульового циклу. Мала готовність, там, будівельна готовність об'єкта і так далі. Володимир Новак акцентує, найголовнішою перепоною, яка перешкоджає видачі здешевлених іпотечних кредитів, є акредитація забудовників у банках. Адже центральні офіси всіх фінустанов розташовані у столиці, і жодних рішень на місцевому рівні банкіри не приймають. Цей факт підтверджують і самі будівельники. Дуже актуальна тема – робота з банками. То, що заставляють викопувати діда і дивитися, які в нього зуби, 200 документів, це однозначно. Немає ж механізму, у нього зворотнього ніякого захисту, бо немає контролю, нема чого. Прокоментувати ситуацію профільний міністр Анатолій Близнюк закликає банкірів. Втім, жоден не зголошується. Така пасивність очільнику Мінрегіонбуду не подобається. Тому він доручає представникам 4 областей, які були учасниками наради, подати до столиці свої письмові пропозиції щодо того, як вирішити проблеми, пов'язані з банками. Обіцяє ґрунтовно їх проаналізувати та спільно з фінансистами відпрацювати єдиний спрощений механізм. Для комерційного банку я не можу нічого там диктувати їм якісь там вимоги. А з державними банками ми будемо пропонувати працювати таким чином, щоб всі були задоволені. Загалом своєю поїздкою Анатолій Близнюк залишився задоволений. Стверджує, не дивлячись на ряд проблем, Рівненщина успішно втілює в життя ініціативу президента. На завершення свого візиту очільник Мінрегіонбуду вручив 12 молодим сім'ям ключі від квартир у новому 3-поверховому будинку, що у Рівному на бульварі Богдана Хмельницького, 14. Щоправда, це помешкання збудовано в рамках реалізації державної програми забезпечення молоді житлом. Омріяну домівку отримала і сім'я Романюків. Маленький Артем хизується. Оце моя одна кімната. Це буде твоя кімната? Да. Ти щасливий, що там була? Каже, да. Да. Не менш щасливі є батьки Артема, оскільки про власну квартиру мріяли вже давно. Будівництво даного будинку розпочалося в листопаді 2010 року. Був заложений якби перший фундамент. Чекали на квартиру згідно графіків 1.5 року. Ніби будівництво відбулося швидко. Ну, для молодої сім'ї, не маючи житла, то кожен день тягнеться довго. Державні програми забезпечення краян житлом на Рівненщині реалізовуватимуть і надалі, оскільки облдержадміністрація разом з облрадою і державною спеціалізованою фінустановою Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву підписали відповідний меморандум про співпрацю. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин. Нині на полях Рівненщини жнивує майже 1000 комбайнів. Вони обмолочують ранні зернові та зернобобові. Урожай вже зібрали майже на 10% площ. Аграрії засипали до засіків майже 50 тисяч тонн зерна. Агровиробники також зібрали 5 тисяч тонн ріпаку при середній урожайності майже 28 центнерів з гектара. Найвищі врожаї зернових і зернобобових у сільськогосподарських підприємствах Рівненського, Млинівського, Острозького та Здолбунівського районів. До Рівного з робочим візитом завітав народний депутат України, перший заступник голови парламентського комітету боротьби з корупцією та організованою злочинністю Геннадій Москаль. У місцевому будинку вчених він зустрівся з представниками засобів масової інформації та взяв участь у круглому столі на злободенну тему корупції та шляхів її подолання. Побували там і наші журналісти. Народний депутат України, перший заступник голови парламентського комітету боротьби з корупцією та організованою злочинністю Геннадій Москаль в рамках робочого візиту до Рівного взяв участь у круглому столі на тему «Корупція в Україні. Шляхи її подолання». За словами нардепа, європейські країни долають явище корупції в першу чергу на законодавчому рівні. На відміну від нашої держави, де навіть формулювання поняття корупції є доволі застарілим. Кримінальні кодекси починаються корупційні діяння. У нас в кримінальному кодексі то, що заснував пан Берія у 1900
За словами пана Геннадія, будь-які ініціативи, направлені на подолання в нашій країні корупції, у владних кулуарах зустрічаються без ентузіазму. А ті закони, що є зараз, як свідчить практика, більшою мірою діють лише на папері. Ми прийняли закон щодо протидії запобігання корупції. І от скільки діє цей закон, нема жодного протоколу, щоб хтось взяв подарка більше, ніж 551 гривня. Скажіть, що сьогодні можна подарити на 551 гривню? Дуже книжка така хороша, ну, коштує 2000, 1500, так, якщо вона в такому подарунковому варіанті. Сам нартеп переконаний, що подолати корупцію насправді не тяжко. Яскравим прикладом цього є Грузія. Важко змінити ставлення посадовців та громадян до корупції як чогось повсякденного та нормального. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Дякую, що залишаєтесь з нами. Вдалих вам вихідних. Хай щастить! Зачіски ведучої від мережі перукарень Тетяна.